Хало! Мене звати Юля. Я викладач німецької мови в навчальному центрі «Поліглот». Уявіть собі таку ситуацію. З вами розмовляє якась людина, і вона ставить вам занадто багато запитань, розпитує про різні речі. А ви всіляко намагаєтеся відхилитися від відповіді. І тут вам знову ставлять запитання. Чому? Варум? На це більшість учнів відповідають «дарум». Але це взагалі неправильно. І тут вам на допомогу прийде вираз «вальдербаум». Цей вираз перекладається українською мовою «тому що дерево». Правда, дивно звучить, але він означає «тому». Тим і цікава німецька мова. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси в навчальний центр «Поліглот».